Михайло Лисенко прокоментував ситуацію з аварійними насадженнями. Якщо вірити його словам, лише 40% дніпровських дерев на балансі міста. Решта – на балансах районів, які не мають коштів на їх утримання. Вирубувати чи обрізати не свої дерева міська влада не може. Мовляв, не маємо права витрачати на це кошти. Тому потроху чиновники переводять усі насадження на баланс міста. Окрім повної інвентаризації дерев, Михайло Лисенко пообіцяв за 7 років прибрати у Дніпрі всі тополі. Їх замінять на інші дерева, чи то не шкідливі для алергіків, чи то не з такою потужною системою коріння. Також заступник мера повідомив, тепер аудит аварійних дерев у місті будуть здійснювати спеціальні районні комісії. До них увійшли представники районів, департаментів інфраструктури та екології, а також інспекція з благоустрою. Нововведення впровадили після загибелі вагітної жінки, на яку в центрі міста впало дерево. Тоді, нагадаємо, від справ відсторонили Юрія Фоменка, керівника КП «Зеленбуд». Когда стоит дерево, ну, оно видно реально, что дерево аварийное, то есть большое количество сухих веток, там больше 40%, людей это не интересует. Но когда случается какая-то трагедия, сразу кто-то в этом виноват. Главная проблема на сегодняшний день – это противодействие со стороны жителей. Вот я предлагал, давайте вот в качестве эксперимента на место, где у нас произошла трагедия, давайте вот туда выйдет Зеленстрой, начнет обрезать деревья. И вы посмотрите, что там будет твориться. Там будут зоозащитники с флагами, деревозащитники с плакатами «Нам нечем дышать, вы нас убиваете, вы пилите деревья, чтобы сдать их на дрова».